з якими думками ви сьогоднішній день проводите, про що міркуєте, як ви ставитеся от до цієї дати 24 серпня, як відчуваєте її? Ну, найсвятіша дата у нашій історії. Найсвятіша, і це не просто День Незалежності, це день відновленої незалежності. Тобто це той день, коли ми маємо розуміти історичну тяглість, що це не 32 роки, що за тим наша тисячолітня історія, і що найосновніше в цій тисячолітній історії – це невідступна і непохитна системна боротьба за ментальну незалежність українців. Саме за незалежність на ментальному рівні. Власне, тоді, коли ця незалежність існує на рівні раціо нації і на рівні емоціо, це, власне, дає ментальний рівень, ми можемо говорити про певність свого існування. А так, наразі нам доводиться, даруйте за тавтологію, доводити свою здатність бути самостійними. Мені радше імпонує термін «самостійність», а не «незалежність», тому що філологічно частка «не», вона не несе позитивного навантаження. І крім того, ми маємо тут слово з дуже неприємним змістом – «залежність». Тому абсолютно мав рацію засновник українського націоналізму, батько українського націоналізму Микола Міхновський, коли свою працю називав «Самостійна Україна». Але в зв'язку з тим, що через страшне радянське поневолення ми позбулися питомої української термінології, то замість оцього поняття «самостійність», яка лучила би нас із націоналістичною традицією, ми 91-го року назвали це незалежністю. Хоча автор декларації про незалежність, один із моїх найулюбленіших політиків новітньої української історії, Левко Лук'яненко, стояв на позиціях правого центризму і розумів, що сила української самостійності випливає передусім з націоналістичної ідеї і з національної ідеї. І він наголошував на тому, коли висував свою кандидатуру на президентських виборах, коли йшов тоді і Кравчук, і Чорновіл. Якщо Чорновіл представляв у своїй парадигмі суспільно-політичного мислення нацдемівський напрям, то абсолютно, на щастя, не нацдемом був Лук'яненко. Тому його партія і мала відповідну назву «Республіканська партія», де під поняттям республіки передбачалося, власне, ось цю самостійність. На жаль, тепер ми це називаємо незалежністю, коли щоразу оця частка «не» кудись розламлюється, і ми отримуємо знову залежність. Тому, розмірковуючи над цією святою для нашого народу датою, я розумію, наскільки вона впродовж останніх 2 років, а якщо точніше, останні 9 років, наскільки ця дата кривава, наскільки тепер вона скроплена кров'ю наших воїнів, і наскільки, можливо, певна частина українського суспільства щойно тепер усвідомлює, що таке бути самостійними. Я подивилася цей ролик з нашими воїнами, які називали основні мотиви свого буття там. Угу. Так от, для мене самостійність – це мати свій дім. Дім, в якому ти порядкуєш. І ми настільки морально за ті часи понад 30 років змаліли, що перестали вважати патріотизм і служіння своїй батьківщині найвищою чеснотою. І щойно це страшне і дике широкомасштабне вторгнення повернуло українців обличчям до правдивих цінностей. До цінностей, які називаються служіння. Тому наші воїни сьогодні служать в армії. Служать в прямому значенні своїй землі. І це найвищий рівень служіння, тому що війна – це робота. Найскладніша робота на межі життя і смерти. І ми упродовж відновленої української самостійності не готували фахівців цієї надскладної роботи.
де би ми дуже хотіли, щоб у нас була максимальна кількість професіоналів, і щоб ці професіонали не гинули через свій непрофесіоналізм, щоб наші воїни були дуже добре навчені знищувати ворога. Не вживатиму слово, через яке нас можуть в Ютубі заблокувати, бо ми не живемо в світі свободи слова, навпаки. Ми сьогодні занурюємося в світ дуже небезпечний, який називається ліберальною демократією, де цензура точно така сама, як при тоталітаризмі, тільки дещо змінені терміни. Тому для мене сьогоднішній день – це також здатність України вистояти у тих згубних цінностях глобалізму, космополітизму, лібералізму і явити світові свою національну модель розвитку держави. Принаймні, за те воюю я в Запіллі, і за те воюють мої побратими там, у найтяжчих точках війни, і, зокрема, найближчі і найрідніші для мене люди. Тобто це не просто боротьба за свою сім'ю, за своїх дітей. Це боротьба за свій національний дім, в якому живе велика і сильна, дуже потужна нація, з якою тривалий час змагаються різні сили, власне, з цією метою, щоб ослабити її моральний стрижень, боротися і бути неповторною у своєму національному вияві. Тобто ця війна називається національно-визвольна. Це не просто війна за загарбання української території. Це війна за українську душу. Це війна проти української культури, проти українських цінностей. Вони всі ці українські цінності запаковані в мову. Нічого не існує поза межами мови. Те, що не назване, воно не існує. Тому московит, коли заходить сюди, він відразу знищує мову. Певна частина українського суспільства і досі цього не усвідомила. І ми за це також платимо дуже високу ціну. Тому для мене, підсумовуючи цей день, це також урок дати відповідь собі нарешті на запитання, яке сформулював Тарас Григорович Шевченко. Хто ми? Чиїх батьків діти? Ким? За що? За куті? І чи спроможні ми сьогодні, тепер, у час цієї національно-визвольної війни, що триває понад 9 років, реально розірвати ці кайдани руского міра і, увага, не втрапити в кайдани ліберальної демократії. Як казав свого часу мій побратим і великий кінорежисер Юрій Герасимович Ілієнко, ліберальна демократія гірша за голодомор. Вона проносить легко і безшумно, не уриваючи сну. Тобто, головне, щоб вигравши цю війну, ми з вами не програли миру. А те, що у нас проблеми з миром будуть, це ми бачимо вже з огляду на це, що відбувається в нашому парламенті і яку гуманітарну політику проводить держава, а це ті люди, які при владі, яких більшість делегувала, проводить держава не від 2019 року, а яку політику проводить держава від 2014 року. Бо війна почалася саме тоді. І я про це говорила ще на Майдані. Говорила це 20 січня 2014 року. Можете знайти це моє відео, де я чітко казала, що це початок нескінченної поки що від 1654 року московсько-української війни. Тому нам дуже важливо зараз ті, які є в Запіллі або в тилу, бути максимально насторожі і блокувати усіма силами ті рішення, які ухвалюють парламентарі, що не працюють на сильну національну українську державу. Бо у цій сильній національній українській державі не зацікавлений ніхто, крім сильних українців. Чи всі українці сильні? Це інше запитання. Тому, власне, сильні українці мають давати відсіч тим вкрай небезпечним, космополітичним, глобалістським, демоліберальним тенденціям, які ведуть до знищення ще не утверджених
національних основ нашої держави. Ось такі міркування мене сьогодні страшенно мучать. Дуже гарно, що ми одягаємося у вишиванки, що наші святі діточки у синьо-жовтих кольорах ходять упродовж цілої цієї страшної війни і вчора зокрема. Але ще дуже важливо, які освітні посили наші діти з вами отримують 1 вересня. І чи працює наше Міністерство освіти над тим, що дуже важливо, аби воїни зайшли у кожну школу і у кожен виш, щоб саме воїни передали свій досвід мілітарної сили. Тобто у нас кардинально має змінитися концепція виховання і концепція навчання. Ця концепція виховання і навчання, вона має бути максимально мілітаризована, максимально націоналістично-патріотична. Якщо хтось ще боїться слова націоналізму, хай собі заспокійливо щось купить. Ну, якщо оперувати терміном емоційний, то це називається патріотизм. Якщо оперувати терміном державницьким, то це, власне, система націоцентричних чи націоналістичних цінностей. Тому я зверталася публічно до пана Лісового з тим, щоб було розроблено ось таку проблему, ось таку систему лекційного курсу, особливо для студентів, які закінчили перший курс, з проблем націоцентричного мислення. Звісно, що я не отримала відповіді на це. Чи готова сьогодні наша держава до такого розвитку України? Я сумніваюся в цьому. У цьому біль сьогоднішній, не тільки з огляду на ракети, які летять на нас. Ви згадали про дітей. Я сьогодні, проходячи центром Львова, зустріла хлопчика, який продавав ось такі браслети різноманітні, які він зробив з мамою. Малий хлопець, насправді, і просив задонатити на ЗСУ, на рахунок, який він тримав. І це, насправді, дуже важливо, тому що наші діти точно розуміють, що відбувається, коли їм про це розповідають батьки. І, перш за все, це справді сім'я, а потім школа, про яку ми далі будемо говорити. Так, це от жовто-блакитний прапор і наш червоно-чорний націоналістичний. І дуже добре, що вони це розуміють. Дякуємо, що ви з нами в цій трансляції. Я до глядачів наших звертаюся. Ви пишете нам коментарі, ми їх обов'язково почитаємо. Напишіть, звідки ви нас зараз дивитеся, що для вас цей День Незалежності означає, з якими ви взагалі почуттями от сьогодні його проводите. Нам буде цікаво почитати. І Віталій Крутюков теж з'явився. Перепрошую за запізнення. От Наталя згадала про людей в центрі міста. Насправді, от зараз 8 вечора, а на машинах краще не їхати зараз в центр Львова. Все забито, багато, дуже багато людей. І, на щастя, поки що немає тривог. І дай Бог, аби сьогодні у Львові їх і не було. Пані Ірино, доброго вечора вам кажу. Кілька думок, які в мене виникло, коли я слухав вашу відповідь, а я слухав її з самого початку. Ви дещо мене заспокоїли, коли сказали, ну як заспокоїли, ми завжди тут розмірковуємо в студії, скільки ще довго може тривати повномасштабне вторгнення Російської Федерації і відлічуємо від 2022 року, а ви сказали про початок російсько-українського протистояння, війни 1654, тобто вже 369 років триває це протистояння, знаєте, в цьому, коли дивишся в такому глобальному контексті, воно дещо спрощує з одного боку і вселяє віру, тому що багато хто, в тому числі і наших експертів в студії, говорять, що такого шансу, як зараз, можливо, за всі ці 369 років російсько-українського протистояння у нас не було. Мусимо ним скористатися. А друге, на що ви мене наштовхнули, сьогодні уважно слухав звернення президента Зеленського до Дня Незалежності. Він дуже багато говорив саме про незалежність, і що українська незалежність є зараз трендом у всьому світі. І от ви знаєте, на яку мене думку наштовхнули, що української незалежності прагне весь світ, але незалежності від Росії, а от весь світ може оцієї самостійності, про яку ви говорите, може й побоюватися, особливо враховуючи те, коли він побачив силу української нації. Погоджуєтесь зі мною? Самостійності. Так, я дуже дякую за ваші міркування, вони також збуджують мені якісь цікаві думки. Отже, думка перша. В тому контексті, що ви кажете, що зараз чи не найяскравіший і наймотивованіший шанс нам побідити, це наше українське слово, чи побіди довго ждати, каже Іван Франко, ждати довго, тож не жди.
Вчися зараз побіждати, може завтра побідеш. Я перефразувала дещо Івана Франка. Так от, чому сьогодні, реально я тут з вами погоджуюся, чому сьогодні ми маємо оцей найвищий шанс перемогти? Тому що зараз наші інтереси якоюсь мірою, не абсолютно, якоюсь мірою збігаються з інтересами інших країн. Зокрема, з тих країн, які відіграють провідну роль на світовій шахівниці. Я маю на увазі, наприклад, Сполучені Штати Америки чи Європейську Унію. Бо коли ми боролися за нашу самостійність, наголошу на цьому слові, на самостійність, в часи Другої світової війни, зокрема, Українська повстанська армія, про яку ми так мало говоримо в межах усієї держави і абсолютно не рефлексуємо, якщо не брати до уваги наших теренів галицьких, так, і, зокрема, цілого циклу моїх програм «Гену українців», які виходять на нашому каналі, то тоді Українська повстанська армія не мала підтримки ні від кого, абсолютно не ні від кого. Ця самостійницька боротьба героїв атлантів на чолі із Романом Шухевичем, а потім Куком і їхніх побратимів, була з боку світу і англосаксів, і іншого світу взагалі якимсь суцільним дивацтвом. Це були Дон Кіхоти, які боролися, як сказав герой також нашої студії і ваших студій, ви робили про нього програми, пан Мирослав Симчич, ми розуміли, що ми приречені. Але ми боролися для історії. І ми сьогодні в цій нашій героїчній історії черпаємо неабияку силу. Бо якщо б не було оцього героїчного упівського чину, то не було б внуків упівців, які сьогодні називаються ЗСУ – Збройні Сили України. Тому ось ця наступність поколінь для нас визначальна. Я повертаюся до інтересів глобального рівня. Тоді нас не підтримував ніхто. Звісно, що провідники Української повстанської армії мали тоді дуже малу надію на те, що Сполучені Штати Америки і Великобританія за якийсь час, зрозуміючи остаточно тоталітарний режим Совка, Сталіна, стануть на війну з ним. А насправді тодішні країни легітимізували владу терору і виростили сталінський режим. Виростили ось цю імперію зла, сири-сири, і плодом цього стала Організація Об'єднаних Націй, яку абсолютно слушно притомні люди сьогодні називають Організацією Об'єднаних Нікчем, і ще по-іншому тут можна називати. Тобто світ після Другої світової війни абсолютно знехтував українським чинником, ми для них не існували. Ми були частиною оцього страшного світу дикої московської імперії. Тепер ситуація змінилася з огляду на те, що ми, незважаючи на обставини і ставлення до нас світу, не припиняємо ніколи своєї боротьби, хоч на якому рівні вона перебуває. Визнаються країни світу чи не визнають. Тепер, поза як ці країни світу, задекларували себе як ті, які борються за свободу і демократію, хоч я піддаю величезному сумніву їхні трактування свободи і демократії, то якщо програє Україна у цій війні, то насправді це програш і їхній. Тому що, відповідно до Будапештського меморандуму, вони спільно нас роззброювали разом із Москвою. Сполучені Штати Америки, Великобританія, потім Китай і Франція. І не треба розповідати, що це декларативний папірець. Ні, просто не було і нема сьогодні політичної волі зреалізовувати тих 6 пунктів Будапештського меморандуму. Навпаки, вони вигадали нам те, що, мовляв, слово «гарантії» – це не є слово «запевнення». Що, мовляв, ми вам нічого не гарантували, ми лише запевняли. Але візьміть перекладний словник і візьміть словник англійський, і ви побачите, що слово assurance і guarantee – це слова абсолютні синоніми, тобто нам брешуть. І тільки через те, що тепер певною мірою інтереси Сполучених Штатів збігаються з нашими інтересами, вони нам допомагають. Допомагають рівно так, аби відстежувати, щоб ми зашвидко не побідили чи зашвидко не перемогли. І за цей час, поки вони дозували нам ту зброю, яку у нас забирали у відповідний час, московити встигли вибудувати такі оборонні вали,
замінувати так Україну, що нашим воїнам доводиться навшпиньки рухатися, ну, іду життям, неначе мінним полем, каже наша видатна поетка Ірина Жиленко. Цього ж всього можна було уникнути, якщо би українці отримали ту зброю, яку вони віддавали відповідно до Будапештського меморандуму. Звісно, що українські державні діячі того часу винні найбільшою мірою. Але разом з тим, на абсолютну деморалізацію світового порядку працював увесь світ. Той, який під час Другої світової війни протиставив себе нацизмові, не фашизмові. Фашизм тут взагалі до жодного стосунку немає. Фашизм був в Італії. Італія поборола фашизм. Італія демонструє чудо національної гідності на чолі із пані Мелоні, Джорджією Мелоні, яка чи не найкраще захищає Україну власне на тих теренах Західної Європи. Тому, коли ми говоримо про цей шанс, пане Віталію, то він існує, власне, через те, що інтереси Великобританії тут збігаються з інтересами України. Після Другої світової війни вони не збігалися. Ні, вони не збігалися. Черчилль, виголошуючи свою промову у Фултоні, дуже добре усвідомлював, що насправді це затишче перед наступною війною, от цією, яка триває зараз. І він чітко використав тоді оцю метафору «залізна завіса». Так хто ж дав можливість, аби ця завіса впала на Європу? Ви ж цю завісу самі його опустили. І ось тепер з цієї завіси випущеного звіра. І цей звір заходить на цю територію, якщо він її завоює, Україну, ну то він тоді рухається далі. Тобто це один із найпоказовіших уроків історії, який має засвоїти колективний світовий розум. Чи він, цей колективний світовий розум, усвідомлює абсолютність цього зла? Я не думаю, що доконечно усвідомлюю. Чому? Тому що не на них летять ракети. Тому що не вони хоронять своїх найкращих синів і доньок. Тому що не вони спускаються у бомбосховища кожного дня і працюють під сиренами. Це на Харків летять бомби, а що роблять харківці? Садять тюльпани. На Херсонщину летять бомби, її затоплюють, а що роблять наші аграрії? Сіють, збирають, орють. Тобто такої сильної, життєствердної, оптимістичної, божої нації більше в світі нема ніде. Хоч би скільки ми претензій висловлювали один до одного. Але ця війна показала, що ми реально, морально найпотужніші. Тому, пане Віталію, справді потрібна незалежність від Московії, незалежність від газу, незалежність від нафти, можливо, навіть незалежність від їхніх діамантів, незалежність від їхньої ядерки. Але чи потрібна в центрі Європи найбільша, реально найбільша, потім Франція, а потім, здається, Шведія чи Іспанія, так? Чи потрібна в центрі Європи найпотужніша держава з огляду на свою духовну силу? Тому що наші воїни – це сталь. Я знаю з прямих уст, як вони воюють. Я розумію, що це таке. Війна як тяжка робота. В прямому значенні цього слова, коли наплічник треба завантажити снарядами і перебігти зайцем через дике поле. І сховатися в бліндажі, в який може влучити ланцет. Це надзвичайно тяжка праця, крім того, що це вправність. Тому робімо висновок. Якщо ці наші інтереси західних країн, зокрема Європейської унії, Сполучених Штатів Америки, меншою мірою країн Африки, що залежні від нашого хліба, наші експерти кажуть, що ми своїм хлібом нагодували би 500 мільйонів населення. Якщо ці інтереси збігаються, ну то ми маємо максимально використати оце. Чому? Тому що ми можемо ствердити, що не керують світом закони в міжнародній площині. Всілякі конвенції, женевські, неженевські, все те, що ухвалює Організація Об'єднаних Націй, воно абсолютно не працює. Працює тільки сильна зброя і працює тільки бізнес-інтерес.
користь для кожної держави. Це, власне, те, чим нехтували українці, це вже їхня вада, коли вони занадто добродушні, занадто відкриті своїм серцем, занадто довірливі, коли вони більше дбають, увага, про свого сусіда державу, ніж коли вони мають дбати про себе. Це та ментальна ознака, яку треба вгамовувати, стриножувати, особливо в час війни, і подивитися, як думають поляки. Поляки – націоналістична держава, яка захищає свій аграрний ринок від українського продукту, правильно кажучи, ми не проти українців. Але ми за польських аграріїв. Це відповідає нашому національному інтересу. Навіть якщо це не подобається Європейській комісії. Навіть якщо проти цього виступає ще хтось. Вони мають захистити свій інтерес. Тобто ця війна має нас навчити бути, увага, це дуже важливо, бути нацією егоїстом. А ми були альтруїстами, а часом просто надто довірливими інфантилами. Ось цю довірливу інфантильність треба залишити в минулому і стати в тому сенсі прагматиками і добрими циніками. Це відповідає моєму інтересові. Тут мої інтереси збігаються з Америкою і з Великобританією, а ось тут мої інтереси не збігаються. Тому спільно, вигравши війну, вони не мають права. Ні, вони не мають права втручатися у мій мир, тому що ми спільно вигравали цю війну. Але мир всередині країни я будую на своїй національній платформі. І прикладом цього є на Польща, ще раз апелюю до цієї держави, хоч знаю і за що її можна критикувати. Анна Овсянікова пише, Ірина Фаріон, велика повага, велика подяка, слава Україні, героям слава. Який гарний виступ, Лариса Левковцева. Пані Ірина, дякую Богові, що є ви у нас. Вітання українському народу від 369-ї річницею відновлення самостійності державі України. Слава УПА, ЗСУ України. Дякувати Богу, що дав українцям таку невтомну та мудру велику доньку, як пані Ірина Фаріон. Багато гарних коментарів, люди дякують вам. Справді, це важливі слова, які нам треба чути, які треба осмислювати і розуміти, що це все велика відповідальність, те, що ми маємо тепер. І ось ця кожна жертва нашого військового, вона ж не просто так. І ми повинні відчувати, принаймні, відповідальність за це. Ну, я так думаю. Thank you.